Привіт, друзі! З вами «Молодіжний мікс» та її ведуча Вікторія Вербовецька. У Маріуполі влаштували триденний масштабний фестиваль із музикою на будь-який смак. Користуючись нагодою, ми дізналися, які настрої у тамтешній молоді та яка наразі ситуація із відпочинком на Азовському морі. Отож, ми починаємо, не перемикайте! У зв'язку з конфліктом на Сході Маріуполь чомусь прийнято вважати гарячою точкою на мапі України. Вибудувався певний стереотип, адже часто ми чуємо з новин про обстріли на маріупольському напрямі. Насправді ж, останнє у місті небезпечно було у 2015 році. Мандруючи вулицями, ми фільмуємо будинки, які постраждали від нападів. Ось як управління кримінальної поліції. Але трапляються і такі, що зруйновані часом. Ось ця будівля раніше називалася синагогою. І зруйнована вона не в результаті військових дій, а як історична спадщина. До речі, молодь тут дуже часто проводить фотосесії тематичні. Архітектори, котрі оглядали будинок, стверджують, реставрувати його завдання не з простих. Нині питання безпеки у Маріуполі не основне. Головне – повернути людей до звичного життя і переконати українців, що тут варто. Мріяти, народжувати дітей, відпочивати, плавати в морі, тусити з друзями – це, до речі, нещодавно стало брендом міста. Про війну тут також ніхто ніколи не забуде. На кожному будинку – своєрідне нагадування. Аби люди почали жити, а не ховатися, місто бере участь у різноманітних проєктах. Один із таких – фестиваль «З країни в країну». У результаті з'явився ось такий символічний мурал-арт. Он о людях, которые выезжали в 2014 году, да, из разных городов, все, что они могли с собой взять, в принципе, это было не так много. Кто-то выезжал действительно на велосипедах, кто-то выезжал на машинах, кто-то выезжал на поездах, кто-то выходил на ногах. И здесь говорится о том, что вот человек выезжает по тонкой тропе из-за обстрелов, из огня, из дыма и везет за собой свою жизнь, как бы свой дом, ну, вот, свою память и для 60 тысяч переселенцев, которые на данный момент живут в городе Мариуполь, это важный мурал. На самом деле, то есть, это то, что говорит о жизни переселенцев, и то, что невозможно забыть, потому как действительно все осталось за плечами, это то, что мы несем в своих головах. Аби насолодитися мальовничим краєвидом, варто прийти на оглядову площу. Тут ви побачите білі паруса на морі, безкрайній горизонт, а також третій за масштабом в Україні морський порт. Три дні та три ночі з 7 по 9 липня 2017 року у Маріуполі за два десятки кілометрів від лінії реальної війни проходив фестиваль свята і музики. Його гості хоч на деякий час могли забути про прифронтові будні та відволіктись від думок, а що буде завтра. Безпеку відвідувачів і артистів у ці дні забезпечували 9 сотень правоохоронців. Були підключені патрулі національної поліції та гвардії, прикордонники, а також спеціальна охоронна компанія. Мы хотим этим мероприятием показать всей нашей стране о том, что Мариуполь безопасна. В Мариуполе проходят праздники, здесь такая же жизнь, как и в других городах нашей страны. Меры безопасности здесь действительно очень серьезные. Несколько контролирующих органов. Це перший опен-ейр на сході України. Цифри просто вражають. Три сцени, 72 години музики, 800 кВт світла, 10 тисяч квадратів узбережжя і безмежне море. Безкінечним потоком сильної літньої енергії на пляжі Піщанка наповнювалися як жителі Маріуполя, так і гості міста. Для нас дуже важливо, що вони приїхали в наш міст, і це насправді говорить про те, що в нас мирний город. Аби люди переконалися, що Маріуполь – це дійсно безпечне місце вже, тут влаштували масштабний фестиваль прямо на березі моря. Молоді все більше, є дуже насична програма в третій день, а артисти вже готуються до виступів. Організатори ставлять перед собою амбітну мету зробити фестиваль щорічним. Лайнап включає 30 виконавців. Музика на будь-який смак – електро, рок, поп, хіп-хоп. Запрошувати артистів почали ще за 4 місяці до початку дійства. У
никто из исполнителей не отказался. Те, кому мы предлагали, все к нам приехали. У нас были два отказа по электронной сцене. Это были представители из Германии. Найяскравіші події фесту відбувались на трьох сценах – Дельта, Сігма і Омега. Практично протягом трьох діб з незначними перервами учасники насолоджувались живою якісною музикою. Не собирались вообще, но потом, когда услышали, какая тут красота и все отзывы, что все прям отзываются, что это очень классно, очень все весело, и, конечно, тоже захотели прийти. Хотя сразу, конечно, как-то так скептически относились к этому, думали, что будет не очень интересно, ну, как-то так. Но в целом организация хорошая, всем очень все нравится. Фестиваль отлично, очень отлично, да. Проходит тоже замечательно, и музыканты, и, наверное, за всю историю Мариуполя это впервые. Дуже круто, стільки емоцій взагалі, улюблені музиканти, особливо Торвальд, також Мозги, це моя улюблена група, я в захваті. Перед тим, як приїхати на море, багато хто вагався. Когось батьки не відпускали, але учасники феєричного свята на березі Азовського моря переконалися, причин хвилюватися немає. Очень жалко тех друзей, которые хотели идти, но передумали, потому что, ну, вот все, кто сюда пришел, они не пожалели о том, что сюда пришли. Особенно вот вчера на Унуке или там на Нойземзи был разрыв полный, голос сорвал, ноги болят, глаза красные и все такое. Подруга меня активно убеждала вместе с ее мамой и приглашали в гости. Ну, то есть говорили, что здесь все нормально, ничего такого, что здесь люди живут и ничего не громыхает, никто не стреляет и как бы... Все отлично. Вообще, мы учимся в Киеве. Я уже и прошлым летом приглашала друзей к себе. Они отказались, там их не пустили родители. Тоже было очень обидно. Там я пыталась им рассказать, что у нас все нормально, приезжайте. Я бы вас не позвала, если бы там была опасность для жизни. А вот, не знаю, может, даже благодаря этому фестивалю, уже даже вот мне сейчас пишут, звонят, говорят, блин, а чего мы не приехали? Ну, как-то это вот хорошо, что такое что-то происходит. Люди как-то убеждаются, что... У меня тоже да. Из-за родителей, как бы, вот, они послужили фактором того, что... Как бы были какие-то сомнения. Вот. Но тут абсолютно безопасно и действительно для города, мне кажется, это очень круто. До мене приїжджала дівчина минулого року літом. Вона приїхала, тобто їй дуже понравилось в Україні, саме в Маріуполі. А вагалася їхати перед цим? Вона вагалася, але я її переконав сюди приїхати, що тут було дуже тихо. Ми спокійно відпочили на морі, тобто їй дуже сподобалося, вона дуже була в захваті. Навіть родичі Катерини з Росії не побоялися приїхати на масштабний опен-ейр, хоча інколи ще чутно відлуння вибухів. Очень достойно, очень интересно, потому что много разных артистов, очень разная программа, разные они по стилю, по направлениям, по жанрам. Это, конечно же, радует, потому что, ну, где еще, как не на таких мероприятиях, можно увидеть такое количество ярких, интересных, талантливых людей, открытых и к общению с публикой, и публика тоже, что самое интересное, ведет себя вполне достойно. То есть я был на многих фестивалях, да, на каких-то люди откровенно пьют, приходят и просто напиваются, ну, скучно, неинтересно, да, ходишь потом, да, кого интересно смотреть, людей или артистов, да? Кто больше жжет? А здесь действительно артисты жгут интересно, ярко, замечательно. И искусство, как музыка в целом, должно оставаться вне рамок политики, вне рамок всего. Слышны взрывы за городом. Ну, бывает, случается, потому что разные бывают сила, мощность ударов, поэтому. Но я, слава богу, живу в центре города и не застала никаких таких страшных событий, которые случились у нас некоторое время назад, допустим, на Восточном, когда обстреляли люди, потеряли и дома, и родственников. Вот. Но, честно говоря, просто беспокоит немного это состояние такое тревожности бывает. Но сейчас, в принципе, такие фестивали, наличие артистов и большого количества людей в городе разных и национальностей, и взглядов как-то объединяют. Не менше вражень від фестивалю і у виконавців. Усі викладались на повну, не дивлячись на те, що дорога до Маріуполя далека і важка. Хтось із артистів буває тут часто, а хтось приїхав вперше. До такої зарядженої публіки повернутися обіцяють усі. Thank you.
Ну, емоції дуже позитивні, тому що, по-перше, публіка неймовірно хороша. Приємно бачити стільки молодих людей, які слухають вітчизняну музику. Це завжди отримуєш такий позитивний заряд. Тож, ну, ми якось завжди ставилися з любов'ю і оптимізмом до Маріуполя. Ми тут дійсно багато разів виступали, до нас завжди приходило багато людей, і ми знали, що тут є, ну, велика кількість людей, які слухають музику, але приємно їх бачити в одному місці. Тому фестиваль хороша, локація дуже класна. Виступати і дивитися на цей захід сонця над Азовським морем, ну, що може бути краще? Эмоции превосходные, потому что такое количество людей, берег моря, прекрасная погода, не жарко, не холодно, а просто то, что нужно. И самое главное, у всех настроение на подъеме, все поют, все танцуют, и это такой момент объединения, когда все как один. И это самое лучшее, что может быть для артиста, когда ты понимаешь, что с тобой соединяются тысячи людей. Ох, это нет такого слова даже, чтобы описать это чувство. Это подобно, не знаю, когда ты в детстве растворяешься где-то в природе. Ну вот какое-то детское ощущение, очень искреннее и глубокое. Я хотела пожелать объединения, и дай Бог нам всем, чтобы мечта каждого из нас была одинаковой. Но именно сейчас, в тяжелое время, чтобы эта мечта объединилась вот такими маленькими, да, какими-то порывами энергии, объединилась в большую мечту, которая об одном мечтает, просит, и чтобы это было услышано небом, Всевышним, не знаю, потому что любая эмоция любви, она должна пробить, пройти сквозь стены, пройти сквозь сердца. Дозвілля відпочивальників на пляжі «Піщанка» організатори фестивалю забезпечили різноманітними локаціями. Діли кілька фото, фан і віп-зон. Артисти зі сцени кидали у публіку футболки з власними автографами. Ми були тільки лише на саундчеку, тому бачили лише море, яке просто прекрасне. Я дуже сумую за морем взагалі, його не вистачає. І коли ти його бачиш, то все решта просто відходить на задній план. Дуже сподобалася публіка, яка навіть під час саундчеку підходила і вже цікавилася. Хедлайнерами фесту стали відомі виконавці та гурти. Публіка не приховувала, що зголодніла за такими емоціями. Два роки тому ми з ріфмастером, з Андрієм Антоненком, з яким ми регулярно їздимо в такі тури для військових і часом даємо концерти для цивільних тут, в Маріуполі, в парку. Давали концерт, він такий був акустичний дуже концерт, і ми, чесно кажучи, не думали, що збереться стільки людей, і прийшли люди, і вони підтримували, підспівували. Ми були приємно здивовані, і, звичайно, це свідчить про те, що, ну, треба сюди їздити.
Очень атмосферная, максимально душевная, все люди позитивные, все улыбаются, все горят глаза, все знают песни наши. Что может быть лучше? Я не знаю. Справжність, душевність і позитив. І дуже класна енергетика. Ось, а плюс ще це open air, і ми бачимо повний місяць, ми, чудова погода, немає ні вітру, літо, сонце, пляж. І Маріуполь абсолютно пристав в інших фарбах. Абсолютно. І навіть неочікувано для нас. І я бачив очі людей, наскільки їм це сподобалось, і нам це сподобалось. Це було супер класне, емоційне, позитивне стерео. І саме це аргумент для того, щоб приїхати сюди знову. Тому ми дякуємо усім, що зробили такий фестиваль. І хотілося б, щоб такі речі в Маріуполі, в інших містах були якомога частіше. Щоб ми всі збиралися і були разом. І поки ми разом, нас ніхто не переможе. Виконавці та гості фестивалю ще довго постили в соцмережах задоволені посмішки та позитивні коменти. Наш город за счет этого будет более популярным, более курортным, потому что у нас более промышленный город, и как-то так хочется, чтобы больше вот было такого плана мероприятий, отдыха и туристов. В общем, я очень рада, что у нас в городе, я горжусь, что у нас такое проходит. Я от была декілька раз на море, и людей практически немає. Але хотілося б, щоб Маріуполь був таким же, як Бердянськ. Сюди приїжджали люди, відпочивали, як пропитувалися емоціями. Дуже б було гарно, якби сюди приїжджало багато людей. Це дійсно для Маріуполя, я думаю, дуже велике свято, тому що серед війни, серед усього того, що проходить зараз у країні, особливо на Донбасі, я думаю, це дуже важливо зараз проводити саме такі заходи у Маріуполі. Я думаю, це дуже добре. Такі заходи сприяють до морального такого підняття для жителів, саме тому що приїжджають гурти, які проукраїнсько вони спрямовані, тобто підняти моральний дух проукраїнсько налаштованих людей на Донбасі. І, звичайно, змінити вже думку тих, хто думає про російську, на про українську, тому що це дуже важливо. За час проведення свята фактів серйозних порушень громадської безпеки на узбережжі зафіксовано не було. Винятком стали лише спроби гостей пронести на фестиваль гострі предмети або наркотичні речовини. Якщо відпочинок на морі – це не ваше, тоді пропоную стрибнути зі скелі. Злякались? Ні. Де мова не про самогубство, а про екстремальні види спорту. Зашкалюють емоції і адреналін. До того ж, перевірити наявність сміливості. Хтось любить влітку поніжитись на пляжі морського узбережжя, хтось поблизу тихої річки. А декому подавай актив і екстрим. Невеличка кількість молоді, які вирішили внести у своє літо яскравих емоцій, зібрались на Сабарові і почали літати. Приїхали за новими враженнями, щось нове, це завжди класно. Таке екстремальне. Ну, здається, якби в теорії, що це все не страшно, і так, да, я зараз так відтовхнусь і полечу, але як воно буде, побачимо зараз. Коли посилюється страх, відчуття страху? Коли вже одягають екіпіровку чи коли? Я думаю, коли я шагну, пригну звідти, буде страшно.
Анжеліка вперше в своєму житті так ризикнула і не пошкодувала. Давай, кажи. Давай. Класно! Незвичне дуже відчуття, коли немає землі під ногами. Дуже незвично. Просто розслабилася і пішла. Все. Де вже отримувала задоволення? В якій частині землі? Ось, напевно, на метр 3-4, коли я вже саме впригнула і поняла, що вона тримає мене. Тоді вже, да, тоді класно вже. Коли тебе розкачували, не було страшно? Страшно, тому що тебе не підтримує нічого, просто ти підлітаєш, вірьовочка не тримає, ніби ти дійсно падаєш. Трохи страшно. Тепер дівчина прагне спробувати ще щось з екстремальних видів спорту. Переконалася, побориш свій страх, отримаєш задоволення. Кожному потрібно щось таке незвичайно, я думаю, в житті посеред буденності потрібен якийсь екстрим для того, щоб відчути, що ти живий. Майже 20 метрів над землею, більше 100 метрів у довжину. Політ без обмежень. Саме Костянтин став ініціатором мотузкових забав. Всі ограничення, які обычно ми придумуємо, вони в голові у нас в першу чергу. Это ж и что касается возраста, и что касается веса, и там, не знаю, каких угодно вещей. То есть, если человеку интересно чем-то заниматься, он просто берет и занимается. Сам інструктор вперше відчув адреналін ще в дитинстві під час туристичних походів. Нині, не вагаючись, випробовує своє спорядження. У нас здесь обычная туристическая переправа. Просто с тем, что человеку не надо лезть перебирать руками, его возвращают назад. Вот как бы и все. То есть это не, как бы и не полноценный троллей, и не какая-то штука. Ну вот как комбинация по мотивам спортивного, сделанная для того, чтобы люди могли не спортивные и никогда этим не занимающиеся попробовать что и как. Готується одягнути спорядження велосипедистка Зоя. Спостерігаючи за іншими, набирається сміливості. Не страшно. Так подивіть, да. Виглядає не страшно, але... Попробую. Стрибнути не боїшся? От сам стрибок, от зважитись, як будеш себе заспокоювати? От зважитися, мені здається, це саме страшніше, переступити. А, я пам'ятаю, як в Черепашинцях, то там теж ми стрибали в воду. То спочатку так страшно, але потім нормально вже. Не страшно. Вже не страшно потім. Як наважилася стрибнути? Як ти себе заспокоювала, щоб стрибнути? Ну, раді чого я прийшла, щоб отримати задоволення, та й рішилася. Надо лучше разбежаться со всей силы, оттолкнуться со всей силы и полететь. И кайф. Все, большего не надо. Відчуття страху, каже інструктор, це нормально. Потрібно лише вміти ним керувати. Если человек не боится, вот именно реально не боится, значит это ненормально. Отсутствие страха – это умение его контролировать. То есть ты знаешь, ну у меня уже такая профдеформация, я понимаю. То есть ты знаешь, что тебе будет мешать, что там тебе будет страшно потому-то, потому-то. Соответственно, ты учишься прорабатывать эти страхи. То есть есть техники, как работать со страхами. Да, там уже начинается психология и все вот эти вот вещи. Костянтин уже не відчує того, що новачок, який літає вперше, бо заважає досвід і витримка професії. Не любить термін «екстрим», адже у кожного своє розуміння цього слова. Кожна молода людина цього літа має відчути екстрим. Ризикнути вирішила я. Отже, вперед!
Відчуття неймовірні. Коли долітаєш до крайньої точки, хочеться повторити політ знову і знову. Це тільки маленька мотузяна забава. Існує багато видів ризикованих занять, від яких перехоплює подих. Найважливіше, що дає екстрим – почуття перемоги. Перемоги над власним страхом. Відкриттям нових ресурсів свого організму або ж законів фізики. Це своєрідний наркотик. Небезпечний, але привабливий. До того ж, при розумному його використанні не нашкодить, а навпаки, лише зміцнить та додасть неймовірних вражень. Побороти свій страх заради задоволення варто. Не живіть стереотипами і обов'язково послухайте морські хвилі. Тож не гайте часу, лишилося менше півсотні днів на літні пригоди. Але у нас для вас ще багато цікавого. Дякую, що були з нами. Побачимось рівно за тиждень.